Владиславу Вікторовичу, перша виїзна перемога в сезоні. Що на душі, що, про що хочете сказати? Да, про що хочу сказати, ну перш за все, це про те, що я розумію, що є багато різних людей і є, ну, не можна ставитися до одеського вболівальника відразу про те, що я хочу сказати. Так, можна сказати, гостро, бо ну, викрики деяких людей, я вважаю, що вже країна трохи часу вже об'єдналася, і вона єдина. І те, що кричали деякі вболівальники, це неприпустимо, неможливо цього бути. У нас було, можливо, дуже багато регіонів в Україні, але зараз вони всі є одним цілим, і тому такого дозволяти ним не можна. Ми всі кричимо про расизм, а такі речі, вони не є кращим, ніж расизм. Тому хотілося б трошки про це сказати. А стосовно гри, вона розділена на дві частини. До вилучення, після вилучення. До вилучення було повний контроль з нашої сторони гри, на м'ячі, без м'яча. І трохи не вдавалася нам гра між ланками, на яку ми акцентували увагу. Але ми все ж таки, ну, можна сказати, що Чорноморець дуже добре переміщався. І якщо ці можливості були віддавати передачі між ланками, то вони були дуже небезпечними для втрати. Тому більше так. Будь ласка, ваші запитання. Що змінилося у грі сьогоднішніх Карпат у порівнянні з матчем проти Шахтаря? Нічого не змінилося. І те, змінилося те, як діяв проти нас суперник. Ми кажемо про те, що ми намагаємося будувати гру, відштовхуючись від того, що наша гра не буде змінюватися не в залежності від суперника. Ми намагалися грати як сьогодні, так і грі Шахтарем першим номером, намагалися грати, забирати м'яч, намагалися забирати простір і так.